Усім привіт! Рада вас вітати у новому відео. Сьогодні воно в мене буде трішки мотиваційним. Покажу вам дуже класні покупки, які зробила нещодавно. Також приготуємо смачні страви і покажу, який красивий комод ми придбали. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобається. І підписатись на канал, якщо досі ще не підписалися. Отож, розпочинаю відео з того, що міняю постільну білизну, вже прийшла пора, і міняю її на ось цю постільну білизну з Ікеї з сірими такими квітами. Вона мені дуже подобається, це 100% бавовна. Вона така дуже приємна на дотик, і мені подобається вона по якості, по своїй, можна сказати, товщині, плотності ниток. На зиму саме те, що потрібно. Дуже мені подобається вона по кольору. Дні ще дуже теплі, як для вересня місяця. Мені подобається, що ще сонечко світить, ще можна ходити, можна сказати, по-літньому одітому. А ось ночі вже прохолодні, і так відчувається вночі прохолода у квартирі. А так як сторона не сонячна, то тим більше сонечко не потрапляє, і квартиру вже не прогріває, немає такого тепла, тому під ось цією постільною білизною дуже класно спати. Зробила ніби як рекламу, хоча це не реклама насправді. І також відправила у прання покривало, яке в мене було завжди застелене тут. Дістала, в мене ще було, колись купувала у Пепку ось таке рожеве, темно, якесь пудра темна, чи як його назвати цей колір. Застилаю його, але взагалі воно мені короткувате для цього ліжка, але поки що, поки те попереться, то це буде застелене. І взагалі я планую скоро у відео робити осінню декорацію, тому будемо міняти усе. Час від часу я також протираю ось цей стіл саме засобом рожевим, таким Pink Stuff, який називається, тому що від їжі залишаються якісь плями, які, коли протираєш стіл звичайною ганчіркою з водою, то вони не відтираються. І ось цей засіб Pink Stuff, він виручає в таких випадках. І неодноразово вже вам його показувала, дуже його люблю. Беру просто його на губку і дуже легко він всі плями зі столу виводить. Тим більш стіл білий, і це за ним потрібно доглядати постійно, щоб він не спортився. Тим більше меблі не наші, і потрібно за цим слідкувати. Спочатку губкою протерла з цим засобом, а далі ганчіркою витираю кілька разів водою простою, і потім ще одною ганчіркою прохожуся, щоб вже повністю засіб видалити зі стола, щоб нічого ніде не залишилося. Також протираю з підставки пил, який на ній збирається. Вона дзеркальна, такого дзеркального покриття, тому дуже на ній помітний пил, тому теж протираю і все розставляю на свої місця. Хочу поділитися з вами красою, яку придбала нещодавно. Купувала це все в магазині Home & You. І покажу вам, що я обрала. Була там акція, якщо купуєш на 200 злотих, то 100 злотих буде безкоштовно. Тобто я все купила за 100 злотих. Обрала на 200, купила за 100. В половину. Це мені давали такий купон ще раніше, його потрібно було використати. Взяла ось таку корзинку, органайзер, не знаю, як це назвати, дерев'яний. Дуже мені сподобався. Він коштував 26 злотих. Це вже по акції, по знижці. Так він був 36 раніше. Ось такий. Не знаю, що для чого буду використовувати. Можливо, в комоді щось буду складати. Ну, в загальному щось придумаю. Він мені сподобався, тому взяла. Далі взяла дві ось таких гарних
кружечки, дуже красиві, вже такі осінні. Взяла дві чоловікові і собі робити каву, так як ми полюбляємо каву пити, а я дуже люблю красиві такі сезонні речі по посуд, тому купила. Ось вони з двох сторін, дуже красивий колір. Були по 15 злотих, взяла дві таких штучки. Наступна така чудова покупка, яку я вже давно дуже хотіла, це такий органайзер для рідкого засобу для миття посуду. І ось така щіточка, я хотіла, щоб було таке місце для щіточки обов'язково. І щоб ось тут у мене буде губка. Я не люблю з цими штуками користуватися, вони залишаються на посуді. Дуже шкідливі, тому що можуть залишитись і потрапити у їжу. Тут в мене буде мочалка. І ось такий, я раніше хотіла такий білий купити, але я не встигла. Його вже немає, тому вибрала ось такий бежевий з чорним. Теж, мені здається, дуже красивий. 80 злотих. Це все можна ділити в половину. Тобто за 80 злотих я б його ніколи не купила, а ось 40 вийшло, то купила. Наступна дуже класна покупка – це свічка. Ароматично, дуже гарно мені сподобалося, як вона ось тут оформлена зверху, шишечки. Дуже красиво, так гарно, по-осінньому можна сказати. Дуже приємний аромат в неї, такий ніжний, осінній приємний аромат. Буду декорувати по-осінньому кімнату і буде вона в мене тут запалювати, буде приємний аромат по вечорам. Наступна покупка, яка мені вже давно була потрібна, це ось така силіконова качалка. Хотіла саме силіконову, в мене дерев'яна є, а силіконової немає, тому купила. 46 злотих ось вона, ну і вважати в половину, я її взяла, на половину дешевше. І взяла два ось таких рушнички, теж вже осіння тематика, дуже вони підходять під ці кружечки. Дуже гарно, одинакові, з гарбузиками, дуже красивий колір на кухню, буде такий декор гарний на кухні. І ще буде підход у мене ж підставки під ложечки, я також купила там в таких тонах, дуже красиво буде. Поділюся з вами ідеєю страви. Це мій син десь побачив у тіктоку і сказав, що потрібно йому приготувати. Готую я вже не вперше. Така вона, не скажу, що корисна, але цікава ідея. Я тут обсмажую бекон. А взагалі ми робили сосисками цю страву. Цей раз я вирішила спробувати з беконом. Син любить дуже бекон. І тому вийде не менш смачніше. Його потрібно обсмажити трішки, так само сосиски, наприклад, якщо ви будете використовувати сосиски, то теж обсмажити їх трішечки, ось так, і далі я вам покажу. Так, бекон обсмажився, і я додаю сюди одразу кип'яток, тільки закипів, я одразу вливаю. І викладаю сюди мій віно. Додаю трішки приправ, не багато, тому що вона не корисна. І накриваємо це все кришкою. Зменшуємо вогонь, температуру. Зменшили температуру і чекаємо, поки мівіна вбере в себе воду. Ну, тобто макарони, які в мівіні. Так, макарони вже натягнулися, вже набухли від води. Перемішуємо акуратно все. Вони ще трішечки не доготувалися, буквально ще трішки часу треба. Вибиваємо сюди два яйця. Перемішуємо акуратно, не сильно. І викладаємо сюди сир. Можна будь-який. Ми беремо цей пластинками. І знову накриваємо кришкою. На декілька хвилин. Пройшло десь 2 хвилинки.
і перемішуємо все. Сир розстав. Яйця теж трішки обсмажилися. Буквально ще хвилинку. Страва готова. Така швидка і смачна. А тут неочікувано для себе ми придбали комод. Не думала, що ми ще будемо щось купувати з меблів, тому що місця і так немає. Я люблю мінімалізм, але в мене вже вийшло, що вся квартира заставлена. Ну, але потрібно щось десь мати місце для зберігання, тому якось так купується все і назбирується. Хотіли купити маленьку тумбочку, якось показувала вам огляд магазину Black Red White. Це виробник польської меблі, і показувала вам там огляд. Хотіли взяти маленьку таку тумбочку, підставку для того, щоб поставити на неї консоль під телевізором. І потім побачили комод, подивилися, що ціна на нього невисока, і вирішили його купити сину у кімнату, так як в нього там шафи немає, а місця у комоді київському дуже мало, тому ми вирішили цей великий комод придбати, поставити йому у кімнату, для того, щоб вже все там помістилося йому. І настольні ігри в нас дуже багато є, ми також їх туди перенесли. І також він там собі вже поскладав свої якісь речі, вже все в одному місці тепер. А його той маленький комод, з якої ми перенесли під консоль, поставили, вона, він такий маленький, багато місця не займає, дуже добре вписався у те місце під телевізором. Тепер дуже зручно і гарно там все стоїть. Ну і звісно, до мене тепер додаткові шухляди з'явилися, які тепер знову можна чимось заповнювати, захламлювати, можна сказати. Бо інакше я не знаю, як це назвати, бо чим більше місця, тим більше все захламлюється. І син мені сказав, що він сам буде збирати комод. Сказав, що я сиділа, нічого не робила, тільки дивилася. Хоча, в принципі, я спочатку сиділа, а потім зрозуміла, що бачу, що є моменти, які він не може сам справитися, тому допомагала йому. Взагалі, ми дуже такі нетерплячі, точніше, я нетерпляча. Чоловік каже, зачекай, я приїду на вихідних і складу. Я його в понеділок забрала з сином цей комод з магазину, а вже у середу я вирішила, що нам потрібно його все-таки скласти. І в четвер вже приїхав чоловік. Неочікувано помінялась нього план на роботі, він приїхав в четвер. Коротше, вийшло так, що одного дня мені не вистачило потерпіти. Але нічого, комод зібраний. Ось такий він великий, місткий. На дві великих таких дверки, дві шухлядки невеличких і одна невеличка дверка. Ну і далі я пересипаю спеції, я завжди їх пересипаю у баночки, так мені зручно користуватися, ну і звичайно це красивіше виглядає. Купила мелений чорний перець, насипаю у баночку, і також купила суміш перців горошком, і також вони мені потрібні, також люблю їх додавати у страви, і тому теж пересипаю їх у млин для перцю. Також вирішила поділитися нашою вечерею. Готувала дуже смачний салатик із синьої капусти. Для початку я відрізала ось таку, десь, можливо, третю частину капусти, помила її, звичайно, і нарізаю, так, стараюся подрібніше нарізати, і нам потрібно буде її протушкувати трішки. Взагалі, я думаю, що можна і не тушкувати, але вона сама по собі така трішки жорстка, тому по рецепту було потрібно протушкувати. Трішки налила олії на сковорідку, додала туди капусту, тушкувала її недовго, так, щоб вона залишалася хрумкою, тому хвилиночок, мабуть, з 5 я її тушкувала і помішувала періодично. Також нам потрібні огірочки мариновані, подрібнити ось такими дрібненькими кубиками і додаємо їх у миску. What if I said I'm sorry?
Також відправляємо сюди до огірків десь 4 столових ложки кукурудзи, ну півбанки в загальному потрібно десь приблизно. Капусту я виклала на тарілку для того, щоб вона остивала, а тим часом я буду готувати гарнір до салату. Обсмажую чесничок на олійці трішки і додаю сюди відварений рис, у мене такий розсипчастий рис. І перемішую трішки рис з чесничком для того, щоб він з'єднався. І додаю сюди вершкове масло. Багатенько додаю його. Нещодавно так спробувала готувати рис і мені дуже сподобалося. Дуже смачно, особливо цей смак чесничку такий дуже гарно поєднується з рисом. Також додала сюди пармезан натертий і гарно все вимішую. Трішки додаю ще солі до смаку і перцю. Все вимішуємо для того, щоб все поєдналося. У салатик я видушую 2 зубчика чеснику невеликого, також насипаю трішки кропу, у мене був заморожений, і відправляю сюди капусту, яка вже охолола, і також 2,5 ложки сметани. Також не забуваємо посолити, поперчити до смаку і гарненько все вимішуємо. Ось така смачна вечеря у нас була. Син наш не їсть рису, тому їв макарони. Такий смачний салатик, смачний рис і, звичайно, сік. На цьому завершую своє відео. Усім па-па! What if I said I'm sorry?